У найсонячнішому місці Європи, в Криму, є незвичайний заповідник – Вавилов сад. Тут ростуть 3000 сортів яблунь. Тут виростуть молодіжні центри для дітей усього світу. У дітей ми навчаємося найкращому – легкості та почуттю польоту, енергії, щедрості та силі. Вони такі різні, але схожі в одному – в нестримному прагненні пізнавати, знаходити нових друзів, вчитися та навчати нас. У іграх вони діляться тим, чому научились у своїх країнах. У наших силах навчитися розуміти один одного, аби разом захищати і прикрашати нашу малу велику землю. Найкраще, що ми робимо для дітей. Вавилов сад відкриває нові обрії спілкування і культур. В наших силах показати безмежність і красу землі, цінність знань та досвіду усіх народів. Діти всієї землі зберуться у власних молодіжних центрах у Вавиловому саду. Вавилов сад – це унікальна пропозиція взаємного інвестування. Вавилов сад – це 10 гектарів землі за 1 євро. Вавилов сад – це 30% річного прибутку. Вавилов сад – це міжнародний авторитет країн-учасниць. Вавилов сад – це інвестиція в майбутнє наших дітей. Вавилов сад – це всі країни світу в одному саду.